Перше. Дефіцит бюджету пенсійного фонду зараз 150 мільярдів гривень. Покривається цей дефіцит за рахунок державного бюджету. Коли прем'єр Гройсман розказує про те, що ми зробимо бездефіцитний пенсійний фонд, я думаю, що кожен розуміє, яким чином покрити дірку в 150 мільярдів. Це або надрукувати гроші, виплатити їх, або взяти нові кредити, або підняти пенсійний вік, або підняти страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії, або обмежити можливості людей виходити на пенсію, отримувати пенсії. Іншого способу. Да, є ще один найважливіший і найуспішніший, найвипробуваніший спосіб покриття дефіциту пенсійного фонду – це підтримка національного виробника, це створення робочих місць і це підвищення зарплат, як наслідок збільшення доходів пенсійного фонду і збільшення пенсій. Ну, так 3200 є вже, так. Але дорога ця, оцей спосіб найуспішніший – це підтримка національного виробника, це правильна дорога, тільки вона не вирішує проблему дефіциту пенсійного фонду за один місяць. А людям пенсії треба платити сьогодні. У мене була сьогодні вранці розмова з міністром соціальної політики паном Ревою. І ми з ним домовилися, що після Великодніх свят зустрінемося, він з нашої фракції, щоб він в деталях нам розказав проект пенсійної реформи, який готує уряд. Тобто поки його ніхто не бачив? Ні, чому? Подивіться пенсійний меморандум з Міжнародним валютним фондом і ви побачите, в чому полягає вирішення проблеми дефіциту пенсійного фонду. Уряд планує підвищити страховий стаж безперервний, який дає право на отримання пенсії. Сьогодні він 30 років. Пропонується встановити 35 років безперервного трудового стажу, який дає право, наголошую, лише на нарахування мінімальної пенсії. Що це означає? Це те саме підвищення пенсійного віку. По-перше, ви знайдіть людей, які 35 років безперервний мають трудовий стаж, для того, щоб отримати мінімальну пенсію 1200 гривень, як вона сьогодні. А друге, на 5 років збільшення трудового стажу, це фактично продовження роботи і збільшення пенсійного віку. Не хватає докупайте, предлагає нам господин Рева. В этой студии он об этом говорил неоднократно. Докупайте, я думаю, що багато людей, можливо, і захотіли б вийти на цю пенсію, але ми маємо іншу проблему. Коли, наприклад, жінки скористалися, вийшли на пенсію 55 років, вийшли раніше, не маючи необхідних 30 років стажу, з них вирахували у кого по 200, по 300, по 400 гривень із пенсії. І цим людям сьогодні фактично їх обкрадають. Крім того, я хотів би нагадати, що парламент минулого року прийняв наш законопроект, який дає право про вихід на пенсію 55 років українським жінкам, якщо в них є 30 років трудового стажу. Президент Порошенко наклав вето на цей закон, і тривалий час цей законопроект не виноситься для подолання вето в парламент. Як я бачу пенсійну реформу? Не те, що пропонує уряд. Уряд зрозуміло, що пропонує. Вони хочуть підняти страховий стаж, вони хочуть обмежити людей отримувати пенсію, але водночас, давайте тоді говорити відверто, єдина можливість покрити дефіцит пенсійного фонду – це перестати людям платити пенсії. Тому що у нас середня тривалість життя 63 роки, у нас немає людей, які мають безперервний трудовий стаж 35 років, і це означає, що всі мільйони українських майбутніх пенсіонерів будуть животіти на соціальну пенсію, яка сьогодні є 947 гривень. Ось тут просто уточнення. Збираються ли в правительстві взагалі ізбавлятися від цього дефіциту пенсійного фонду, оскільки ви говорите, там 150 мільярдів, да? Ну, там різні цифри, 147, 146, зараз звучать в останнє час. А от господин Рева, о котором ви вспоминали, міністр соціальної політики, он сьогодні говорив, що для дополнительних вот этих виплат по пенсіям з 1 октября для підняття пенсії необхідно около 12 мільярдів гривень. Всього. Я процитирую господина Реву. Ми посчитали, що до кінця року, якщо ми це робимо з 1 октября, на осовременивание пенсії нам необхідно дополнительно к тим средствам, які предусмотрены бюджетом, на поступление в пенсионный фонд 11-12 мільярдів гривень. Не 150, щоб покрити дефіцит пенсійного фонду, а всього 12 мільярдів. Дефіцит бюджету пенсійного фонду в розмірі 150 мільярдів гривень, він вже покритий законом про бюджет на 2017 рік. В результаті підвищення мінімальної заробітної плати з нового року 3200 у нас пішло радикальне зростання доходів місцевих бюджетів, державного бюджету і пенсійного фонду. Нагадаю, до місцевих бюджетів іде ПДФО, податок на доходи фізичних осіб,
60%, 40% йде до державного бюджету, а єдиний соціальний внесок увесь йде до бюджету пенсійного фонду. У нас за рахунок підвищення мінімалки, і я стверджую, що це було абсолютно правильне рішення. Ми за це рішення боролися більше року. Я агітував прем'єра Яценюка, щоб вони прийняли це рішення. На жаль, він тоді не ризикнув. Гройсман на це пішов, і ми йому, до речі, за це дякуємо, що він нас почув. Щоправда, він приписує собі, що це його ініціатива. Він ще у Вінниці на базарі торгував, коли ми боролися за підвищення мінімалки для людей, тому що людей, які живуть на 1000 гривень мінімальної зарплати, мільйони українців, ніколи не витягнеш з бідності. В результаті підвищення мінімалки ми маємо сьогодні перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду десь порядка 12 мільярдів гривень уже за перший квартал. До кінця року я прогнозую, якщо такими темпами будуть іти збільшення ЄСВ виплат, це означає, що до кінця року ми матимемо бюджет перевиконання додаткові доходи пенсійного фонду в розмірі до 30 мільярдів гривень. Потреба на перерахунок і осучаснення пенсій, про які говорить зараз уряд, десь 12 мільярдів. Саме тому ми наполягаємо, що мають бути радикально підвищені пенсії, в першу чергу, для так званих людей, які отримують соціальну пенсію. Наприклад, їх сьогодні в Україні 500 000 людей. Соціальна пенсія – це 947 гривень. Люди отримують, тому що не мають необхідного трудового стажу для нарахування мінімальної трудової пенсії за віком. Чому вони не мають цього стажу? Не тому, що вони не працювали. Хоча, безумовно, є і ті, хто не працював. Переважна більшість людей отримують соціальну пенсію, не отримавши стажу, тому що їх не оформляли трудову книжку. Вони працювали на базарі, вони працювали на будівництві, вони працювали в кіоску. Трудову не оформляли, отримували зарплату в конвертах, трудового стажу немає і сьогодні отримують соціальну пенсію 947 гривень. Як ми розуміємо, на 947 гривень прожити неможливо. Тому ми вимагаємо підняти цю пенсію і встановити її на рівні прожиткового мінімуму, який сьогодні становить 1400 з гаком гривень. Але є друга найбільша категорія українських пенсіонерів – це люди, які мають величезний офіційний трудовий стаж роботи – 30, 40, 50 років – і отримують пенсію 1500–2000 гривень. Більше 9 мільйонів пенсіонерів отримує пенсію середню 1800 гривень. Зрозуміло, що це копійчана пенсія. Саме тому, відповідно до пенсійного законодавства, ці виплати для людей, які мають великий стаж, мали б щороку перераховуватись, осучаснюватись. Але в 2012 році уряд Азарова, Януковича прийняв рішення і заморозили осучаснення пенсій. 5 років пенсії для людей з великим стажем робочим не осучаснюються. Тому ми стверджуємо, що сьогодні в уряду є можливості, не треба тягнути до 1 жовтня. Сьогодні вже є перевиконання доходів і можна з 1 червня осучаснити ці пенсії для пенсіонерів з великим трудовим стажем і соціальні пенсії. Олег Валерійович. Чому дуже важливо, закінчу цю думку. Чому дуже важливо саме і соціальні пенсії піднімати, і осучаснювати, перераховувати пенсії для людей з великим трудовим стажем? Щоб не було уравніловки, тому що це абсолютно несправедливо, коли людина пропрацювала 40 років, і хтось взагалі не працював, і однаково отримують пенсію. Це найбільше, що дратує людей. І на кожній зустрічі мені про це говорять. У мене 40 років трудового стажу, а у мене 1500 пенсія, а моя сусідка, яка напроти, нічого не робила, на печі пролежала, і майже така сама пенсія. Тому ми наполягаємо на тому, що ці пенсії мають бути перераховані і осучаснені.